Плач та розпач у підтоплених селах. Проливні дощі наробили масштабного лиха на Прикарпатті. За лічені хвилини вода забирала геть усе на своєму шляху. Люди рятувались як могли. Одне з сіл, по якому добряче вдарила стихія – Гвізд, що в Надвірнянському районі. Як оготуються селяни – далі у розповіді. Марія Іванюк нині плаче. Жінка живе сама. Вчорашні події згадує жахом. Бурхливий потік води, здавалося, прибував звідусіль. Це сталося за лічені хвилини. Забирало усе на шляху – майно, їжу, документи. Я сиділа, молилась, подивилася вікно, ще в нас дощу не було. Я дивлюся, вже така вода забрала у цю лавку. Я дзвоню до брату, сином приїздив, я вже, хто мені поможе, я одна жию. На поміч самотній жінці прийшла сусідка. Пенсіонерки спершу пробували врятувати бодай якесь майно. За мить рятувалися уже самі. Ми не вспівали. Вона заводить, а я вийшла. Та й думаю, чому наплая на воду, а вода рівна з дорогу. Я прийшла, ну що ми вбіли, хлопець прийшов. Ми дивани, ми все піднімаємо. Як і коли все сталося, не збагне сьогодні Мирослава. Ніщо не передбачало біди. Жінка каже, по обіді працювала на городі. За мить зателефонували родичі, яких уже топило. Така, та може в нас не буде, бо у нас дощу нема. Це як пішло, прибиває, прибуває, прибуває. Що? Та діти хапаємо перший раз. Схопили дітей, відвезли до сестри, а туди вже прибіло, все вже. Та затопило так, що ніц нема, ви розумієте, ніц нема. Я на приміщенні ніц не мала, ні в писку, ні діти, нічого, троє дітей, все, диво, завалено, ви розумієте, ні прийти, нічого, корови, он де стоїть та тімка. Старожили такої масштабної повені не пригадують. Кажуть, село затоплювало уже кілька разів, але цього разу стихія лютувала не на жарт. Вода була так, барани били, я сама не могла. Потім чоловік приїхав, ми її забрали до гори, до сусідки. Кури потопилися, все, паркани поломило. Тут як та фіртка, так все, все, повністю все позносило. То не було, що то так все несло, то йшло все навалом так, що ми з цієї кімнати ми позабирали дітей, повели дітей туди до гори, у вищу хату. То не було коли що ні робити, ні тікати, то так, що ні худоба, а вона вже худоба, або топиться в стайні, або що. На сьогодні у Гвозді затоплено понад 500 дворів. Збитки вода наробила на сотні тисяч гривень, залишивши людей без їжі та питної води. Люди в розпачі, не знаю, ну дай Бог, щоб хоч припинилося, бо бачите, що нема. Ну, чесники попереджали, в принципі, ми люди так доводимо, що не чекати, тікати, тому що на два дні ще, в принципі, передають негоду. Наводити лад після потопу у селі не квапляться, а люди із жахом дивляться на прогноз погоди на найближчі дні.